Вас вітає інформаційна служба каналу ТТБ та я ведуча Анастасія Чечко. Уже традиційно розпочинаємо наш випуск з короткого огляду найактуальніших подій. Скандал довкола забудови на території Палацу культури Березіль не вщухає. Мешканці мікрорайону зібрали круглий стіл. У Тернополі планують відкрити реабілітаційний центр для дітей з церебральною патологією. Сьогодні в Україні відзначають День працівників радіо, телебачення та зв'язку. Скандал довкола забудови на території Палацу культури Березіль не вщухає. Мешканці мікрорайону зібрали круглий стіл, аби нарешті почути аргументи від забудовника і побачити офіційні документи, які підтверджують дозвіл на будівництво багатоповерхівки. На зустріч прийшли представники забудовника, правоохоронних органів і депутати. Незважаючи на численні протести мешканців сусідніх до Березолю будинків, будівництво на території Палацу культури продовжують. Тому протестувальники вирішили запросити за стіл переговорів юриста-забудовника, аби нарешті побачити офіційні документи, що дають законні підстави для продовження робіт. Проте, за словами активістів, адвокат так і не надав їх. Мешканці переговорами не задоволені. Кажуть, гарантій, що будівництво припинять, немає. А хто відповідатиме за зруйновані через будівельні роботи сусідні будинки, не знають. Ніяких документів, як зазвичай, вже це тягнеться декілька місяців, майже більше року, скажімо так, не було надано. Ця земля вся, яка тут знаходиться вище річки Серед, вона, в принципі, насипна. Тобто це є штучно створений схил, на якому були побудовані п'ятиповерхові будинки років 50 назад, навіть не 50, а більше, десь 60 років назад. І це означає, що з кожним роком, звичайно, ми всі розуміємо, що ця земля дає певну усадку. І якщо тут почати будову багатотонної багатоповерхівки, будь-яким способом, незалежно, що нам розказують, які там будуть сваї, яким методом будуть внесені в ґрунт, але це є багатотонна багатоповерхівка, яка ще більше зробить навантаження на цей насипний ґрунт. І, відповідно, Орлика-1 має безпосередню небезпеку зруйнуватися. Відповідно, мене як жителя цього будинку непокоїть, якщо моя квартира обвалиться і, не дай Бог, ще з трагічними наслідками, хто за це буде відповідати? Юрист забудовника побоювання мешканців спростовує. Каже, зараз проводяться не будівельні роботи, а відновлення комунікацій, проведення водопостачання та водовідведення до Березолю. А на ці роботи у будівельній компанії дозвіл є. Реквізити цих документів я зачитав. Усі документи були подані в правоохоронні органи, усі без виключення, для того, щоб вони перевірили законність їх видачі, зокрема, звернулися до інших вищестоящих органів, які компетентні в тому, щоб сказати, чи правомірно видані ці документи, чи має право забудовник здійснити такі роботи. Всі документи сьогодні у мене були, і кожен міг їх почути, тобто я міг їх оголосити. Забудовник, згідно інвестугоди, взяв на себе таке зобов'язання, що він за власний рахунок і сили проведе такі роботи. На даний час саме ці роботи, а не будівництво, як мешканці помилково вважають, проводяться на цій земельній ділянці. На даний час оновлюються комунікації, які підходять до Палацу культури Березіль. Зокрема, це електрокабелі, водопостачання, водовідведення, газопостачання до будівлі Палацу культури. Нагадаю, мешканці сусідніх будинків проти незаконної забудови, адже хвилюються, що їхні хрущовки можуть зруйнуватися, оскільки пошкодиться підпірна стіна. За словами депутата міської ради, гарантій щодо багатоповерхівки немає, адже затвердженого генплану досі не оприлюднили. Намір тут будувати, чи якісь там попередні приглядання забудівників з 13-го року ще відбуваються. Але постійно документи то мінялися, то якісь правові статуси не дозволяли. Станом на зараз в генплані, який депутати прийняли 17-го року, тут передбачена зона реконструкції. Ми ніби на сесії, десь навіть перед сесією з активістами місцевими пробували відстояти, щоб цього не було. Ну і досі ми не можемо зрозуміти, вдалося нам чи не вдалося, тому що той генплан остаточний, досі його немає, ми його досі не бачили. Але швидше всього сезон реконструкції передбачено. Відповідно, зараз руки в забудівника розв'язані ще. Але все одно можна робити акцент на тому і стояти, що це земля культури. І тут поява багатоповерхівки є сумнівною. Хоча вони аргументовують, що ніби там буде два поверхи концертних холів, якихось там, ну, там не знаю, кабінетів та потрібних Березілю. Ну, але це не менше, вище буде житло. У міському відділі поліції кажуть, документи надані на ведення будівництва, а не на ремонтні роботи. Наразі матеріали направили у контролюючі органи для перевірки і порушили кримінальну справу. Детальнішу інформацію обіцяють надати до кінця місяця. Кримінальна справа порушена за статтею 356.
Також по зверненню, по подіях, які відбувалися, є ще інша кваліфікація стосовно кримінальна справа, порушена за статтею 129. Обіцяють до кінця місяця, що ми отримаємо всі відповіді. Мешканці сусідніх будинків кажуть, розпочати будівництво не дадуть. Поки немає офіційних документів, блокуватимуть техніку і не дозволятимуть забудовнику закладати фундамент. Богдана Сарабун, Юрій Багрій, Вісті ТТБ. У Тернополі призначили нового комісара обласного військкомату. Тепер офіційно цю посаду займатиме полковник Леонід Нечепорук. До цього він був тимчасово виконуючим обов'язків. Нагадаю, рік тому попереднього комісара обласного військкомату затримали за підозрою в отриманні хабара у розмірі 260 тисяч гривень. Українські інтернати скоро зникнуть. З 1 вересня 2018 року стартує реформа системи соціальних послуг для дітей-сиріт і позбавлених батьківського піклування. Усі загальноосвітні заклади 1-3 ступенів інтернатного типу планують ліквідувати. Натомість хочуть створити відповідні будинки сімейного типу, де діти проживатимуть разом зі своїми біологічними батьками, а навчатимуться в звичайній загальноосвітній школі. На думку посадовців, такі зміни необхідні, адже щорічно близько 7 мільярдів з держбюджету йдуть не на потреби дітей, а на утримання будівель інтернатного типу та зарплату персоналу. Реформа ж має забезпечити гідні умови для проживання дітей не в інтернатах, а у родинах, куди і перераховуватимуть кошти. Що стосується сиротинців або інтернатів, де діти-сироти, то до 2026 року таких закладів не буде існувати. Ми говоримо сьогодні про те, що дитина має перебувати в сім'ї, і, власне, першочергово ставиться питання дитячих будинків сімейного типу, де будуть батьки. І, власне, сьогодні це працює, власне, відділ з у справах дітей, де обговорюється питання про створення таких будинків сімейного типу на території Тернопільської області. Що стосується інтернатних закладів спеціалізованих, тобто де діти навчаються з певними порушеннями як фізичного, так і психічного розвитку, то на даний час такі інтернатні заклади існують і будуть існувати. Адже легкі і середні форми складності тих чи інших хвороб діти можуть навчатися в загальноосвітніх навчальних закладах, власне по інклюзії, про яку ми говоримо, а те, що стосується дітей з складнішими формами, вони повинні навчатися в спеціалізованих закладах, де будуть вже професійні спеціалісти, висококваліфіковані, вони будуть надавати не тільки навчання, виховання, а власне і будуть проходити реабілітацію. У Тернополі планують відкрити реабілітаційний центр для дітей з церебральною патологією. З такою ініціативою виступив настоятель Миколаївської церкви УПЦ Київського патріархату отець Іван Лесик. Священник каже, на вулиці Текстильній громада церкви має ділянку, на якій і планують в майбутньому збудувати заклад. Це має бути 3-поверхова будівля, в якій безкоштовну реабілітацію одночасно зможуть проходити 30 діток. Медперсонал працюватиме на волонтерських засадах. За кордоном лікувальні заклади такого типу не новинка. Але на Тернопільщині це буде перший реабілітаційний центр, куди зможуть звертатися діти з ДЦП, аутизмом чи хворобою Дауна. Особливістю закладу стане те, що окрім медичного персоналу, хворим тут допомагатимуть і священнослужителі. Сьогодні Українська православна церква Київського патріархату, медичний університет, Міжнародна клініка відновного лікування підписали меморандум про співпрацю. Це проєкт, який важливий не тільки для Тернополя, а він важливий в цілому як модель проєкт для України. Але треба всім нам разом захотіти зробити унікальний проєкт, який би надавав і допомогу, і з другої сторони був місцем, де вчились би. Це буде базою для нашого університету, для наших викладачів, для наших спеціалістів, базою для наших студентів, для того, щоб там працювати. Але ми там будемо працювати на волонтерських засадах, звичайно. Студенти з задоволенням будуть реабілітувати цих діток, які будуть там знаходитися. Будуть спілкуватися, будуть вчити, будуть виховувати і в питанні християнської етики, і в питанні духовного просвітництва. Головне, що дійсно їх навчають і переконають в тому, що вони є дійсно справжніми повноцінними членами суспільства, що головне, що вони самі почали любити себе, а не сприймати, що це їхня ця недуга є якась чи несправедливість, чи покарання.
Сьогодні в Україні відзначають День працівників радіо, телебачення та зв'язку. Це свято започаткували у 1994 році згідно із указом президента. Саме у цей день 1924 року в Харкові вийшла в ефір перша передача українського радіо. У професійний день з тернопільськими журналістами спілкувалася Соломія Струс. Святковий день тернопільська філія ПАТ НСТУ розпочала з приємної звістки. Звання заслуженого журналіста України отримав наш колега, директор обласного радіо Петро Гудима. На радіо журналіст працює вже 8 років. Каже, радійники зараз переживають непрості часи, оскільки триває реформа суспільного мовлення. Однак переконаний, якщо зміни будуть вдалими, українського радіо є майбутнє. Радіо у всі часи, українське радіо, воно було таким острівцем. Хочу сказати, українського слова, української пісні, української культури. І буде дуже прикро, якщо відбудуться якісь незворотні зміни. Ми, от зараз у нас триває реформа, і хочеться, щоб вона дійсно принесла якісь позитивні зміни, а не відбулося так, як завжди. Хочемо ми як краще, а відбувається, як завжди. Сподіваюся, що вистачить мудрості і волі у нашого керівництва, вони зрозуміють ці проблеми, і все буде добре. Сьогодні глядачам і слухачам нелегко зорієнтуватися у розмаїтті ЗМІ тернопільського медіапростору. Тернополяни, з якими ми поспілкувалися, зізнаються, надають перевагу інтернет-виданням. Зазвичай новини передивляюсь в інтернеті, дивлюсь якусь інформацію. Часом телефонують, самі знаходяться. Чи дивитесь телебачення, чи слухаєте радіо? Дуже рідко. Хочу привітати усіх працівників радіо, зв'язку та телебачення з професійним святом, бажати успіхів у роботі, нехай завжди легко пишеться і в загальному щастя. Здоров'я їм, терпіння і хай дають гарну інформацію, позитивну. Людям приємно почути, коли гарно. Приємно новини дивитися, тільки поменше того негативу було, то як дивиться тільки криміналістика одна. Успіхи в професійній роботі, звичайно, цікавих тем, і вдячних слухачів і глядачів. У мене дуже багато друзів, моїх близьких і рідних працює в цій сфері. Я дуже рада, що маю таких людей, вони творчі, активні, завжди розвиваються, приносять користь і дуже цікаво завжди з ними спілкуватися, проводити час. Я вас вітаю, вам наснаги, успіхів і розвитку, процвітання і всього найкращого. Головне, щоб було правдиве висвітлення, напевно, от якось так. Тобто не піддаватися впливу заангажованості і бути свідомими. Суспільне телебачення зараз перебуває на початковому етапі реформи. Головний редактор телебачення тернопільської філії НСТУ Ігор Бенцел вважає, що зміни позитивні. Адже Україна має шанс отримати незалежного мовника. З нагоди професійного свята медійників він запросив експертів та лідерів громадської думки поговорити про місцеві ЗМІ у своїй програмі. Ми вирішили скористатися не тим, що сьогодні у нас професійне свято, і вирішили обговорити нашу діяльність, тобто місцеву телерадіожурналістику, із тими, зазвичай, які нам дають інформацію, нам дають коментарі. Тобто ми хочемо дізнатися, що вони думають про нас. Тому ми будемо з ними обговорювати, як місцева телерадіожурналістика справляється із викликами. Це і висвітлення соціально значущих тем, резонансних тем, висвітлення реформ. Як місцеві журналісти справляються із викликами та наскільки збалансовано висвітлюють конфліктні ситуації, дивіться на нашому каналі сьогодні о 19:30 у програмі «Що робити?». Соломія Струс, Андрій Прокопів, Вісті ТТБ. На Тернопільщині більше 110 тисяч працівників галузі сільського господарства. 19 листопада вони відзначатимуть професійне свято. Напередодні найкращих фахівців цієї сфери нагородили грамотами. 59-річний Степан Бумістер із Сидорова у галузі сільського господарства працює вже 18 років. Зараз він завідувач фермою, на якій вирощують близько 2000 свиней. Каже, в сільському господарстві працюють люди, по-справжньому закохані в свою професію. Та робочий день починається зранку, 8 годин, і як коли йду, 7 години, до 6 години, так сказати, як село. Буває і довше, і всяко буває. Слідкуємо за роботою, і та й дещо допомагає теж робити. Без того нема, так що не годин, щось треба зробити.
Володимир Крупніцький у сільському господарстві уже 30 років. Зараз він директор приватного аграрного підприємства, яке займається рослинництвом та тваринництвом. Каже, секрет успіху підприємства – постійне технічне оновлення і прогресивні підходи у вирощуванні. Вирощуємо все, значить, всі зернові технічні культури, займаємося тваринництвом, переробкою, тобто вся гама тих можливих процесів, які можливо в себе підприємстві охватити, ми все це освоїмо, значить, вдосконалюємо і працюємо, виробляємо, вирощуємо, реалізуємо і так творимо аграрне і суспільне життя. Почесними грамотами нагородили 50 працівників сільського господарства області. Під час зустрічі виконувач обов'язків директора департаменту агропромислового розвитку облдержадміністрації Володимир Стахів зазначив, аграрна галузь Тернопільщини активно розвивається. За 10 місяців цього року у сфері сільського господарства приріст 7%, що, за його словами, є дуже хорошим показником. Поточний рік був досить у нас складний. Ми говорили так, що погодні умови водночас і помогли, і ускладнили хід робіт, особливо осінньо-польових. Але аграрії досягнули хороших результатів. На сьогоднішній день це дійсно, якщо аграрії збирають понад 100 центнерів з гектара зернових культур, 1100 центнерів цукрового буряка – це є результат. Цього року аграрії області планують зібрати понад 2,5 мільйона тонн зерна, 1,7 мільйона тонн цукрових буряків та більше мільйона тонн картоплі. Марта Журавель, Андрій Прокопів, Вісті ТТБ. Сьогодні день відмови від куріння. Медики закликають жителів Тернопільщини позбутися цієї шкідливої звички, адже, за інформацією Всесвітньої організації охорони здоров'я, щороку майже 7 мільйонів людей у світі помирають від захворювань, пов'язаних з вживанням тютюну. Які наслідки паління? Чи знають тернополяни ефективний спосіб відмови від нього? Та чи реально кинути палити затятим курцям? Дізнавалася Ірина Терлюк. Тернополяни, з якими ми поспілкувалися, кажуть, як легко відмовитися від куріння, не знають. У народні методи і диво-таблетки, які швидко допоможуть позбутися залежності, не вірять. Ні, я думаю, що це тільки сила волі, більше нічого. Але я не курила ніколи. Багато людей і цукерки, і ще якісь методи застосовують, але це, як правило, тимчасово. О, це тимчасово і воно такого результату ефективного не приносить. Пробував. Тиждень протримався, не дає нічого доброго, кинути тяжко. А які методи ви знаєте для того, щоб кинути палити? Сила волі має бути. А багато років палите вже? 24. То через стрес і палимо. А за день скільки спалюєте, пачку чи менше? Пів, мало. А на здоров'я позначається паління? Рентген роблю кожен рік. Говорять, що легені в нормі. Ну, то я не вірю, але кашляти не кашляємо. Лікар Центру здоров'я Андрій Зарусінський стверджує, що тютюнопаління нищить здоров'я. Спочатку це непомітно, але згодом наслідки можуть бути фатальними. Курець рано чи пізно стане інвалідом. Або внаслідок раку, або внаслідок втрати якоїсь кінцівки. Нижні кінцівки дуже віддалені від легеневої системи. А значить, туди саме найтяжче потрапляти кисню. І от уявіть собі великий палець, який не отримує кисню, внаслідок того, що легені не здатні пропустити певну кількість кисню, який необхідний для життєдіяльності клітин з великого пальця. Що відбувається? Він починає відмирати, тобто починається гангрена. Курець, як правило, думає, що це десь замастив, десь вдарив, не звертає на це уваги, аж поки не займається вся стопа. І після того вже йде розмова про ампутацію. Богдан палив цигарки майже рік. Щодня витрачав на це близько 30 гривень. Та коли відчув, що ця шкідлива звичка губить його здоров'я, одразу від неї відмовився. Хлопець запевняє, якщо захотіти, то все можливо. Головне – бажання і сила волі. Почав палити десь на третьому курсі, був нервовий стрес. Так і якось вийшло, що першу цигарку закурив, запалив і
це десь тривало так рік часу, але потім я зрозумів, що куріння все-таки, воно ніби говорить, що заспокоює, так, але насправді ти відчуваєш, що ти втомлений, і відчуваєш, як організм починає реагувати, що ти починаєш бігати і не можеш пробігти певну дистанцію. Ти розумієш, що ти просто втрачаєш своє здоров'я і ще. Плюс, коли людина кидає палити, от я відчув, це велика економія грошей йде. Одного ранку я прокинувся і не запалив, і всіх закликаю не палити. Відійдіть здоровий спосіб життя. Ірина Терлюк, Юрій Багрій, Вісті ТТБ. Двох іноземців правоохоронці підозрюють у вчиненні грабежу в Тернополі. Одного вдалося затримати, іншого оголосили в розшук. На ринку Західний двоє невідомих осіб викрали майно з салону автомобіля тернополянина. Не приховуючись, чоловіки виламали двері і забрали з машини барсетку з особистими документами, грошима та три мобільні телефони. Находясь в магазині около 10 хвилин, почув звук сигналізації. Відразу зрозумів, що це мій автомобіль. Вибіжав на вулицю, я побачив, що відсутній телефон в машині. Одному з рядів ринку потерпілий помітив чоловіка, котрий біг з його барсеткою. Кинувся слідом за ним, гукаючи про допомогу. Небайдужі люди відгукнулися. Грабіжника наздогнали вже на проїжджій частині дороги. Згодом його затримали поліцейські. З'ясувалося, іноземець 1985 року народження, ніде не зареєстрований, без постійного місця проживання. Наразі правоохоронці розшукують спільника. На даний час відкрите кримінальне провадження за статтею 186 Кримінального кодексу України «Грабіж». Вирішується питання про обрання запобіжного заходу зловмиснику. Перемогли лідера, проте не здобули чемпіонство. Тернопільські регбістки з команди «Універ» за підсумками сезону вищої ліги з регбі-7 посіли другу сходинку чемпіонату за підсумками року. Детальніше у наступному матеріалі. У чемпіонаті 2017 року з регбі-7 серед жіночих команд визначили призерів вищої ліги. Заключні поєдинки відбулись на Закарпатті у Переччині. Там тернопільська команда «Універ ТНЕУ» перемогла лідерів «Одеситок», проте за підсумками чемпіонату посіла другу сходинку у турнірній таблиці, поступившись чемпіону всього на 2 бали. Крім того, цьогоріч у команди чималі здобутки у інших турнірах. На Універсіаді України ми стали третіми. Програли тільки командам Суперліги, командам Одеси і Києва, і зайняли, вибрали бронзові медалі. Крім того, в чемпіонаті України стали другі, зайняли друге місце, який проходив 4 тури. І в останньому турі перемогли чемпіонів України команду Одеси. Це було вперше в історії тернопільського регбі. Попри високий ризик травмуватись, дівчата не шкодують, що обрали цей вид спорту. Зараз, у період міжсезоння, вони активно готуються до початку нового ігрового року. У регбісток амбітні плани на наступний чемпіонат. Тренувальники щоденні, кожного разу посилені тренувальники в спортзалі, бігові, кроси бігаємо. Стараємося кожного дня. Так, щоб не пропускати. Залучаємо перший курс, щоб команда ставала сильнішою. План для всіх є однаковий. Це є перемога у вищій лізі, тому що вже ми пройшли дуже в довгий шлях. Він неможливо був і тернистим, тому що неможливо досягнути мети без певних перешкод. І от ми думаємо, що ми таки зможемо вже добити до кінця цю вищу лігу. Наші плани на наступний рік – виграти вищу лігу, стати першими. Наступний чемпіонат вищої ліги з регбі-7 серед жіночих команд стартує у середині квітня 2018 року. Тарас Бурак, Андрій Прокопів, Вісті ТТБ. Це всі новини на сьогодні. Я з побажанням приємного вечора прощаюся із вами до завтра. Побачимось!